От. Дуже цікаво, людина, яка має великий досвід. От. У нас є насправді група людей, яка нам на початковій стадії перед запуском картографа в Україні допомагала його тестувати. Сервіс не є ідеальним, він постійно розвивається, в нього є питання, баги, моменти локалізації. Десь протягом, я думаю, що близько 2 або 3 місяців ми мали команду тестерів, яка тестувала цей продукт в Україні, от, яка допомагає нам його зробити в такому вигляді, в якому ви його бачите сьогодні, в якому ви матимете знову з ним попрацювати. Ми хотіли би цій команді подякувати. Я першим хотів би запросити на сцену Анта Бережного, от, нашого адвоката картографа Google, який допомагав насправді нам зорганізовувати цю групу, який залучив велику кількість людей до групи, який насправді є ідейним натхненником і великим лобістом запуску картографа Google в Україні, беручи до уваги кількість груп і флешмобів, які він створив. От, ми хотіли би запросити на сцену Анта Бережного, а так само хотіли би запросити на сцену інших тестерів, які приймали участь в цій події. От, мені для цього треба список. Так, якщо можна. Ант. Чи Анта немає? Окей, Ант, Василь. Тестував? Тобто, дивіться, у нас є реальна група людей, яка доклала до цього дуже великий кусок свого часу, приватного часу, вночі, ввечері і так далі. Ан Бережний, будь ласка, аплодисменти. Поки ми маємо невеличкі ексклюзивні подарунки, такі для хлопців, це є перші футболки Mapmaker Google, які роздаються в Україні. От, я дуже маю надію, що надалі вони під час Mapmaker Party будуть все більше і більше поширюватися, от, але це ті люди, які... Ага, там не буде на камеру видно, що добре. Ось я зараз писав. Тоді... Ось є список. Я запрошую сюди Васильський, є, Ант є, Оля Сокальська, Богдан Даль теж є з нами, Антоніна Бережна є сьогодні, не приєдналася до нас, от, але вона теж закладала, Влад Іванов, Євген Тринчук і Ант Бережний. А, Анта ми вже викликали, так? Я попрошу вам вас аплодисменти. Ті люди, які є сьогодні, от, їх є навіть більше, тобто є більша група, от, але вони дійсно зробили дуже велику роботу. От. Крім того, вони сьогодні, власне, організовують цю подію, вони зголосились на те, щоб розказати це більшій кількості людей, за що Google Україна їм невимовно вдячна. От. Я даю хлопцям по таких маленьких сувенірах. Зараз... З розмірами насправді ми потім розберемося. Так. От. Влад. Дякую. Василь. Дякую. І конкретно для Анни ми хотіли, щоб ви подарувати йому таку кепку, як з першому, поки що єдиному мейкера в Україні. Ми дуже надіємося, що Кінцем за півроку на рік у нас будуть і свої регіональні експерти, і буде ще, можливо, там один чи два картографи, адвокати картографа Google, які будуть допомагати нам малювати карту. У нас ще два тестера є. Роман Бактієвич, Донець, і є Львів'яни, і вони тестували. Ми попросимо Віталія передати Так. Чудово, Роман і Віталій, ми тоді після, просто зараз буде перерва, ми передамо, буде дуже важливо, щоб ви хлопцям так само передали. Дуже приємно, що вся Україна брала участь. Так, ми вам за це дякуємо, зараз перерва, от, і насправді, перед тим, як ми підемо на перерву, є два моменти. Перше,
будь ласка, робіть фото, знайомтесь один з одним і вивішуйте свої фото потім в події на Google Plus, до якої ви приєдналися, тому що переможець конкурсу, хто збере найбільше плюсів, він отримає теж від нас цікавий, да, традиційний приз, який буде вже розсіданий після події. От. А тиждень тому у нас була пілотна подія, в якій брали участь зовсім невелика кількість людей. І ми хотіли би запросити переможця попереднього фотоконкурсу Вероніку Іванову, яка насправді зробила найкраще фото, яке зібрало і вибігало в цьому конкурсі. І вона, я маю надію, що з часом теж буде метити з допомогою тата. От. Але їй хотіли би ми теж подарувати таку невеличку футболку. Ви може не вгадали, але вийшли на це. Згадали? Добре. Все, я зараз тоді ми йдемо на перерву, там є кава, чай, я не знаю, що там ще є. До того повертаємося і вже зможемо працювати винятково над продуктом. Я надію, що Wi-Fi нас можна викликати поки що викликатися в онлайн і робити фото, щоб вони падали ці зареєструються на івент та Google Plus.
що до мене слухи дійшли, то що про мене говорили. А, так, ой, Следующий вен здесь будет? Этот вен будет здесь? Работаем.